Вітаю, шановне господарство. Це «Безвізу» у новому форматі. І з вами по-ранішому старий ведучий, я досвідчений і завжди молодая Тетяна Іванська з Києва. Вітав, я теж, знаєш, злякалася трішечки слова «старі». Насправді, не старі, а, напевно, досвідчені. Справді, це той самий безвіз, програма, яку ми без кордонів та без цензури обговорюємо важливі для наших країн теми. І от зараз ми ще у такому форматі, у форматі телемістка, який з'єднує нас. Я з самого Києва, в якому сьогодні цілу ніч були тривоги. Дяка нашим візажистам, що не видно це по мені і по нашому гостю, але ніч сьогодні була дуже неспокійна, ми трішечки не виспані, але тим не менше ми продовжуємо працювати заради вас. Вітав, скажи мені, будь ласка, от кількома словами, як тобі враження від нашої першої програми і від коментарів, тому що я побачив чимало критичних коментарів, але мене насправді це радує, тому що люди долучаються до нашої дискусії, до дискусії наших експертів. Мені що ж здається, що перше блін комом на конт коментарів, усе ж таки тема будучині Білорусі людей зацікавила, тема того, чи треба Білорусі йти у НАТО, загорилися так само певні сперечки на конт політичних лідерів, відносно Світлани Тихановської персонально. І мені здається, це добре, тому що демократи, це є плюралізм міркування, коли є дискусія. А що дотичить нашого сябровства по Північно-Атлантичному альянсі у будучині, то акурат, ну, ведаєте, хтось там критикує, каже, ну, що ви там, білоруси, тепер про це говорите, країна увагалі де-факто під окупацією знаходиться, ось там до вас вагнеровці приїжджають, гэтые головорези, а ви говорите про нейку європейську і трансатлантичну будучиню, але мені здається, що, ведаєте, діяння починаються з ідеєю, коли ніхто не буде огучувати навіть ідею, то увагалі і до діяння ніколи не дойде. Так що акурат, мені здається, так само місія нашої програми – це показати думки з обидвох країн і думки експертів з Білорусі до України. Ось про цих головорізів, які приїхали до Білорусі, і поговорити, тому що ми теж стежимо за тим, що відбувається. У нас експерти кажуть про те, що ось цей, ось ці вагнерівці, ось ці пригожинські вбивці, вони все ж таки зараз будуть якось впливати на хід війни, але можуть так само нести загрозу і самі Росії. Різні є думки, але давайте сьогодні поговоримо, що ж вони все ж таки будуть робити в Білорусі. Отже, чергова вже шоста колона ПВК «Вагнер» прибула до Білорусі. І налічує вона більш як 100 машин. Зараз в районі ціль Осиповичі вже розміщено 700 вагнерівців зі зброєю. За інформацією Центру національного спротиву, найманці навчатимуть білоруських спецпризначенців. Вони мають передати їм бойовий досвід, а також провести диверсійну та контрдиверсійну підготовку. Раніше диктатор Лукашенко заявив, що бойовики Пригожина допоможуть покращити боєздатність білоруської армії. Нагадаємо, що під Осиповичами збудували польовий табір майже на 9 тисяч осіб. Там і будуть розміщуватися ці головорізи. Українські ж прикордонники заявили, що найманці, які прибули до Білорусі, наразі не становлять загрози для України. Однак їх можуть використати для провокацій. І ось на конт провокацій депутат Державної Думи Росії Андрій Картополов заявив, що вагнеровців перекинули в Білорусь, бо Росії, цитата, «у випадку чого буде потрібний Сувалкський коридор». Гаворка йде про те, що готовий ударний кулак, який гэты нещасний коридор возьме за лічені години, заявив російський діяч, як то кажуть, від авторів «Київ за три дні». Тим часом президент Литовської республіки Гітанас Наусєда ствердзіў, що у його країни достатково сілаў, каб супрацьстаяць вагнеруцам у Білорусі, а міністр оборони Литовської республіки Арвідас Анушаўскас ацаніў, што з'яўленне наймітаў вагнера ў Беларусі прынцыпова не змяняе сітуацыю з бяспекай у рэгіёне і нават сказаў, што яны, маўляў, прыехалі ў Беларусь без зброї. Ось такая нават ёсць у яго інфармацыя. Тым часам, паводле выдання «Наша Ніва», побач з рэзідэнцыяй узурпатара ў Астрашыцкім гарадку з'явілася вайсковая тэхніка, у тым ліку станцыя перашкодаў, што дазваляе выкрываць дроны. Вайсковае абсталяванне размясцілі на тэрыторыі псіханеўралагічнага інтэрнату, што месціцца недалёка ад рэзідэнцыі Лукашэнкі.
Ну, от, знаєш, Віта, здавалося б, та все логічно, психів до психінтернату. Але мене в цьому питанні цікавить, чому мовчить головний психопат. Верніше, він не мовчить, він десь з'являється, збирає якісь наради. Але, ну, тим не менше, ось ця його рідка поява і рідкі заяви у зв'язку з появою вагнерівців на території Білорусі мене трішки насторожують. Ну, але найбільше в мене цікавість, що далі буде з Лукашенком. От я і взагалі з Білорусі, і для чого там розміщають ось цих головорізів Пригожина. Про це пропоную сьогодні говорити. Я буду говорити, запросила до студії в Києві Гена Магду, політолога. Добрий вечір. Вітаю. Доброго дня. Так. А з нами ось у Варшаві Ян Рудік. Це представник молодого покоління білоруських націоналістів, представник організації «Рух». Вітаю тебе, Яня. Привіт. Вітаємо. В мене, з твого дозволу, Вітав, та я задам питання, тому що от ще вчора їхала п'ята колона, зараз вже шоста вже заїхала. І хотілося запитати, це якась, чи стала б ось ця шоста колона, це якоюсь шостою колоною в режимі Лукашенка? Чи зможе вона його якось розхитати, змістити, переформатувати? Пане Євгене. У мене є чітке розуміння, що будь-яка колона, яка з вагнерівцями приходить до Білорусі, послабляє позиції Лукашенка. Все більше і більше очевидно, що Лукашенко фактично перетворив країну на прохідний двір. Все більше і більше очевидно, що якщо не ядерна зброя, то вагнерівці опиняються в Білорусі, і вони викликають масу питань, власне, до того, що вони будуть робити, як вони будуть робити. І я розумію, що Росія буде намагатися використати їхній імідж. Імідж таких зарізяк, які мають кримінально-військовий досвід, які будуть впливати на перебіг подій, в принципі, не лише в Білорусі. Тобто, я думаю, що це та ситуація, коли нам треба дочекатися остаточної кількості вагнерівців, приблизно, скільки їх буде, щоб було скільки зрозуміло, і скільки їх доїде. Я не думаю, що туди будуть перекинуті всі абсолютно вагнерівці, але в залежності від того, скільки їх буде на території Білорусі, ми будемо робити висновки стосовно їх подальших дій. Я думаю, залежить від кількості зеків. Яне, до вас питання. Так що зараз Лукашенко виходить, перетворюється в такого завгоспа, який просто надає сараї свої для розміщення головорізів? Як для нього це може обернутися? Ну, наскільки я так само назираю за Лукашенка, і його все менш становиться в медіах, і ввогалі навіть його різні раби все більше починають казати про те, що їм прийдеться жити без Лукашенки. Тобто так чи інакше, ніякий транзит уже, ну, почав відбуватися, але ж я не впевнений, що менавіта той білоруський окупаційний апарат лукашенковський, який існував, буде там займати ніяке місце. І люди, які кажуть, що він зміщається у бок більш російського, з усім російського, мають рацію. Але ж з питанням вагнерівців, які приїхали, яно, ну, ввогалі сам феномен Вагнер, це ніяка така нова вундер Вафи цієї війни, тому що ввогалі, ну що таке ЧВК Вагнер? Те, що ми бачимо, це зеки, це тільки вершиня айсберга. Тому що я нагадаю, що у Пригожина так само є своя і батаферма. Вони мають в медіах доволі великий вплив. Вони там і гандлем ніяким займалися з різними кримінальниками в інших країнах. Тому це велізарна структура. І мене цікавить в першу чергу, що буде з тим адміністраційним апаратом. Ось зараз Путін заявив про те, що ЧВК Вагнера більше не існує. І навіть у Білорусі не існувала. Хіба і не існувала, так. І в білоруській пропаганді так само підкреслюють те, що приїхав не ЧВК Вагнер, а люди з Вагнера. Тобок, чим вони будуть надалі займатися, яку роль вони будуть займати, об гетим пакуль можна тільки здогадуватися ніяк. Яна, але ввогалі вже є поголоски з Білорусі, у приватності Засіповіцького району, де ГТ головорези мають розміститися, стати лагерами, намети там, кудись там пайсти за плот, що навіть місцева міліція не у захопленні. Навіть ось гетеї карніки, які катують з Білорусу, вони не у захопленні, що ось не відео, що конкуренція приїхала до їх поміж, що ці лукашенковці справді усвідомляють, що навіть яни можуть бути непотребні Путіну, коли ось Каліваска, він готовий тих, хто виступав супроти його бунтовників, привезти і сослати в Білорусь.
Ну, зрозуміло, що тим, хто там займався злочинствами, це завжди, коли нові кримінальники приїжджають на нову точку, це, ну, конфлікт інтересів, так званий, узникає. Але ж я міркую, що яниты і вагнеровці, які приїхали, для режиму Лукашенка не будуть вельми опасні. І навіть вони виконують свою некую певну роль, тому що я хочу нагадати, що так само... Росія разом з режимом Лукашенка ладить супраць еўразвязу так звану операцію «Шлюз» по перакідванню мігрантаў, наприклад. І ось гэтыя некалькі тысячаў вагнераўцаў з іх досвідам, ім можна выдаць беларускія ці нейкія іншыя пашпарты і накіраваць на мяжу разам з тымі ж мігрантамі, якія, ну, больш паспяхова будуць праз іх досвід праходзіць. Ці ўвогуле проста закідваць праз мяжу, таму што, ну, тут у краінах еўразвяза хутка выбары і таксама можна паспрабаваць дэстабілізаваць неяк сітуацыю з гэтымі людзьмі, таму што так, у такім прымітыўным разуменні, як лукашэнкаўцы так гэта мяркуюць. Спадар Яўген, вы таксама вядомы тым, што вы палітолог, акурат вось эксперт у пытаннях гібрыднасці. І калі вось мы ўзгадалі ўжо пра гэту гібрыдную аперацыю Масквы і рэжыму Лукашэнкі супраць краінаў еўразвязу, і вось цяпер вагнараўцы прыязджаюць, то можа не так і бяскрыўдна гучыць гэтая заява таго шалёнага нейкага дэпутата з Масквы, які гаворыць пра тое, што вось яны патрэбныя для ўзяцця Суваўскага каледу. Так, може, вони не пойдуть з технікою, але може, вони будуть справді зі зброєю в руках лазити певні провокації на поміж Білорусі з іншими державами Євразв'язу. Я думаю, що ми маємо справу з ситуацією, коли, власне, складається імідж вагнерівців, накладається на тривалий процес обговорення тієї чи іншої проблематики. Про Сувалки дуже активно говорять з 2017 року, коли відбулись перші російсько-білоруські навчання «Запад-2017», ну, перші після вторгнення Росії на територію України, після загарбання Криму, і тоді почали говорити про те, що от Росія зробить все для того, щоб захопити Сувалки і, відповідно, розрізати Європейський Союз на частини і поставити під загрозу стабільність у Балто-Чорноморському регіоні. Я думаю, що за ці 6 років, які минули після навчань «Запад-2017», НАТО точно мало вже підготуватися до різноманітних сценаріїв, і яка б зараз кількість вагнерівців не опинялася в Білорусі, розраховувати, що вони будуть здійснювати м'ясний штурм Сувалок, я думаю, не варто. А от перспектива того, що вони можуть дійсно за рахунок власного іміджу дестабілізувати ситуацію в тій самій Польщі, де в жовтні відбудуться парламентські вибори, чи в Литві, де спостерігається така перманентна, вже достатньо кілька місяців, політична криза, це цілком більш вірогідно. Тому що серед, до речі, згаданих різноманітних активів Пригожина не варто забувати про медіагрупу «Патріот». Це дуже значне кіновиробництво. І я, наприклад... Євгене, я хочу одразу уточнити, то, ну, от, окей, кіновиробництво. Це вони будуть робити ролики, закидати їх в YouTube, проплачувати рекламу, щоб всі її бачили? Чи, ну, от яким чином? Чи це будуть я думаю, що... Ні, я думаю, що... Чи так війська вже є? Що це буде ситуація подібна тою, яка була ввечері 23 червня, коли була інформація про те, що табір вагнерівців був обстріляний федеральними силами, але насправді потім не було ніякого об'єктивного підтвердження цього факту. Тобто може бути така от гібридна кіномова. По тому, як буде операція «Шлюз» реалізовуватися, чи буде вона реалізовуватись знову, це, до речі, виклик дуже серйозний для польських спецслужб. Вони вже ще минулого тижня почали перекидати підсилення і прикордонників, і поліцейських у прикордонну зону, але згадаємо події 21-го року. Тоді ситуація була дуже цікавою в тому сенсі, що Польща і Литва запровадили надзвичайний стан. Так. І фактично журналісти мали
значні обмеження в тому, щоб висвітлювати ситуацію на кордоні. А з території Білорусі різні знімальні групи, в тому числі, ну, звичайно, насамперед російського і білоруського телебачення, цю тематику дуже сильно розганяли. Я не виключаю, що це буде повторюватись і зараз так само. Ну і, власне, тоді, навіть якщо ми згадаємо ці мігрантські війни на кордоні Білорусі-Польща, тоді і деякі польські депутати почали ставати на сторону, умовно кажучи, цих біженців і казати, що влада Польщі поступає неправильно. Окей, тут вони зіграють. Але все рівно, я не розумію досі, де в цій історії Лукашенко. От робить заяву Росія про ось цей Сувальський перехід. Ну, зрозуміло, що це, знаєте, така сама заява, як візьмемо Київ за 3 дні. Вони пробували, поламали зуби. Про тік-ток війська Віта вже згадував. Ми їх бачимо в тік-тоці. І те, як вони моляться на заправках і жирніють. Так? Але, ну, тим не менше, де в цій історії Лукашенка? Яка йому з цього вигода? Зараз вже йде мова про те, що і його будуть притягати до кримінальної відповідальності, як Путін. І він вже є військовим злочинцем, тому що він допомагає Путіну. І тут робляться такі заяви, і він мовчить. Що йому з цієї історії? Я думаю, що ми суттєво під час заколоту Вагнера, в публічній сфері був суттєво переоцінений Лукашенко як миротворець. Тому що його миротворчість, вона фейкова. Оскільки Лукашенко не має реального впливу на політичну ситуацію. Його миротворчість була створена уявою про те, що це президент іншої держави. Ну, тобто Пригожин вимагав, щоб це був відповідний там такий нейтральний, відносно нейтральний, але знайомий, до речі, Пригожину вже багато років політичний персонаж. І Лукашенко в цьому питанні ніякої власної ролі не відіграє. Він фактично перетворює Білорусь, на жаль, на своєрідний відстійник. Ну, мені важко зрозуміти логіку керівника, нехай і невизнаного значною частиною Європи, але керівника європейської держави, який приводить на свою територію спочатку ядерну зброю, яка так, до речі, не доїхала. Дивіться, замість ядерної зброї фактично з'явилися вагнерівці. Ага. І випромінювання від вагнерівців, можливих якихось дрібних злочинів, чи навіть якогось там дрібних кримінальних правопорушень, може бути навіть сильнішим і більш неприємним для білорусів за те випромінювання, яке б поширювали тактичні ядерні заряди. Ну, тут виходить, що хто гроші платить, той Лукашенко і танцює. Та, Вітав, так кажи. Слухайте, справді, тут вельми важне питання. Це на кон того, навіть не Лукашенка, навіть не його адміністрація, а, власне, ці я чуюсь, ось приїзд вагнерівців на собі, на жаль, наші суєчинники білоруси, тому що тут така ситуація, що сотні тисяч вигнані за межу і не можуть вернутися під страхом того, що трапять у в'язницю і під катування, може і під смерть. А тут ось некі справді відходи просто збирає Лукашенко з Росії і у себе розміщає. Ян, ось як ти міркуєш? Ну, відомо, що навіть у тих білорусів, у той меншості, яка ще підтримує режим, навіть вони, наприклад, виступали супроти привозу ядерної зброї, так, по поводу там ніяких питань. Невже вони будуть захопленні від того, що ось, до речі, бунтовщики, так, антипутінські, приїхали, ті, які відомі своїми кримінальними злочинствами, ті, хто відомий тим, що просто тут так само знищали людей, катували, відаєш, одразали голови. Насамрэч, тое, што засталося ў гэтых людзей у галавах, якія падтрымліваюць Лукашэнку, гэта вельмі складанае пытанне, як цалкам яны бачаць ўсю гэтую карціну. І, увогуле, наколькі я сачыў за гэтымі рознымі персанажамі, нават калі пачынаўся гэты вось вагнераўскі мяцеж, некаторыя спачатку там, вау, нарэшце. Таму мяркую, што праз недахоп, ну, гэты розныя рэпутацыйныя страты і Шойгу, Пуціна, многія, тым больш, што ў Беларусі бізнес, нават калі ты будуеш яго з Лукашэнка, без нейкага крымінала складанавата падбудаваць. Ну, ён увогуле, вся эканамічная сістэма, якая вакол Лукашэнкі, яна даволі крымінальніцкая. Таму, прынамсі, некаторы сентимент, мне падаецца, да Прыгожына, і гэтай тусоўкі ў іх ёсць.
По-другое, уже отбывается это несколько год, то, что сейчас ну, Минск стал таким Лас-Вегасом для богатых россиянцев, потому что они туда приезжают за масс-маркетом покупать там за Zara и Pull&Bear'ом и другими брендами, погулять в казино. На жаль, для обычных белорусов, ну, даже у Zara опрануться, это довольно большие гроши по наших заробках. А ну, как бы колонизация уже идет, и только, ну, зараз это, ну, черговый такой крок в этот бок. Колонизация найгоршими представниками того громадства. Еще один момент. Все ж таки, вось мы бачим, ну, трагічні, страшні новини, что ведаем про смерть политвязнів, так, у за кратами. Мы ведаем про то, что кожен тиждень нарастають репресії. І знову таки постає питання, что вогуле мы, як білоруси, можем зробити. Это той час просто вот як сталінщина, який треба просто перетривати, дочекатися некого вікна можливості, чи навіть тепер під гетими репресіями можна все ж таки, ну, хоч нешта, хоч до нечого рихтуватися. Ось, Ян, яке твоє міркування, ось як представника політичної сили, рух, що ти міркуєш? Розумію, що з-за межі вельми тяжко давати поради, але з іншого боку ми відомо, що тільки з-за межі можна відкрито нешто і сказати, тому тут якби така палка у двох концах. Ну, а в тим, що треба робити, добре виказався спадар Зянон Пазняк під час гэтага мятежа, менавіта про тое, што трэба рыхтавацца, і нават калі ты застаешся ў Беларусі, трэба захоўваць сабе беларушчыну і так, ну, рыхтавацца. Я мяркую, што неяк заклікаць да нейкіх актыўных дзеянняў. Ну, зараз я, напрыклад, не маю ніякага маральнага права, таму што, ну, там сітуацыя сапраўды страшная, людзей садзяць у вязніцы, катуюць там і за меншыя, за каментары нават у інтэрнэтах. Таму пакуль, ну, на мой погляд, нешта рабіць з активних дій в Білорусі для там партизанських атак, ну, тільки коли люди справді підрихтовані до цього і фізично, і морально. Яна, в мене до Яна якраз питання, тому що ми не перший раз говоримо про те, що відбувається в Білорусі, що відчувають самі білоруси, які там залишилися, які проти режиму, але які там залишилися через певні умови, які не можуть виїхати. І ось коли відбулося ось цей похід на Москву Пригожина, так, виступали з заявами полк Калиновського, виступала з заявами пані Тихановська, і я читала коментарі білорусів, які казали: окей, а як готуватися, дайте якийсь план, чи є якийсь план, що нам робити в разі чого. І ось ви так само кажете про те, що ви, ну, ви зараз не можете щось говорити, тому що ви не знаходитесь в Білорусі. А що ж тоді робити справді білорусам? Чи матимуть вони якусь силу? Чи матимуть вони якісь можливості? Що робити? Хто їм має надати цей план? Тому що ось ця ЧВК – це справді як ракова пухлина, яка ще більше з'їсть Білорусі. Що робити простим людям? Як? От, тому що будуть справедливі абсолютно запитання від наших глядачів. А що робити? Ну, глядите, з організаційного пункту глядження у нас існує полк Костуся Каліновського, який воює в Україні, у нас існує хакерська суполка «Кіберпартизани». Якби, ну, це ті сили, які показали свою боєздольність сапраўды, які при гэтым не були ніяк дискриміновані праз помилки. Ну, якби не було прикладів, каб яны людей ніяк подставляли. Але сили дзейнічуць за мяжою так само. Мяжою, але тым не менш, у іх ёсць сродкі зваротнай сувязі, да іх можна звярнуцца, і яны, гэтыя людзі, яны гуртуюць і ў самой краіне нейкія групы для далейшага супраціву, і там якби ўжо прастуюць адмыслоўцы, і таму я, ну, заклікаю, што калі беларусы гатовыя, калі яны хацяць менавіта чагосьці структурна і сур'ёзна звяртацца і да палка Каліновскага, звяртацца да кіберпартызанаў. Але памятаць пра ўласныя захады бяспекі. Ну, відавочна, канешне. Не отсочил, что хтось комусь написал. Цілком згодом. Пане Євгене, от ви собі уявляєте, от як мають поводитися зараз люди в Білорусі? В них і так окупована їхня країна. Вони і так живуть під диктатором. Вони і так не мають права навіть не те, що розмовляти, думати своєю рідною мовою. Тут ще з'являється ось це ПВК. Що в разі чого мають робити білоруси і чи є у них такі можливості? Я думаю, що зараз головне, що могли б зробити звичайні пересічні білоруси, які опинилися там поряд з Осіповичем, поряд з селищем Цель, це поінформувати, скільки там цих вагнерівців. І, бо від того, яка кількість,
буде розвиватися подальший рух. Ми ж бачили, що вони там, що їдуть фури, так, їдуть якісь буханки, там якісь позашляховики. Ну, тобто, це елементи такого звичайно пересічного маскування того, яка кількість людей перекидається, для того, щоб не було видно, скільки їх. Угу. Так чи інакше, вони будуть перебувати приблизно на території цього табору. Зрозуміло, що там буде працювати якась космічна розвідка НАТО для того, щоб, використовуючи певні технології, з'ясувати, скільки їх там перебуває. Це буде відомо достатньо швидко. І головне, з чим вони перебувають? Яка там зброя? Важку зброю вагнерівці залишили на території Росії. Але тут інша інтрига. Чи не буде їм передано озброєння білоруської армії? Угу. В принципі, ну, тому що як би там не було, але певні, очевидно, вогневі можливості можуть бути. Але тоді білоруська армія лишається оголеною. Ну, вона виходить, білоруська армія повністю лягає під ПВК «Вагнер». Ну, може їм це подобається, я не знаю. Можливо, так. Я хотіла лише ще зауважити про те, що так як між нами телеміст, я кажу про те, що у нас відкриті мікрофони. Якщо у наших гостей є питання один до одного, то можете сміливо ставити. Пане Євгене, можливо, у вас є до Яна питання? Я б, мабуть, спитав, я ж не помиляю, що Ян був пов'язаний з телеграм-каналом «Нехта». І в мене тоді питання, чи планують представники білоруських демократичних сил якось використовувати, ну якщо можна про це зараз говорити, якось використовувати саме дійсно свої інформаційні можливості для того, щоб збирати цю інформацію. Чи це реалістичний план, чи ні? Ну, це відбувається вже зараз. Апроч той же «Нехти», існує багато каналів. Білоруський «Гаюн», напевно, зараз саме найбуйніший, який займається фіксацією всього цього. Люди зараз, вони страшаться навіть скидувати там відео, фото, але не це роблять. Не все можливо зараз публікувати, так, але ну, це все збирається. Ну, я це ведаю, в цьому я впевнений. І навіть часом є певна супраця і з українським боком, з українськими адмисловцями, які займаються цим питанням. Тому з цим, ну, це немного, що ми можемо робити, але ми це робимо тут, і, ну, це важлива справа так само. Мені видається, що вголі, коли кажемо у приватності про білоруський гаюн і кільки там інформації знаходиться практично кожен день про активність росіянців на території Білорусі, то це вголі героїчний чин, лічуючи той, так, на які терміни людей садять просто там за ніякі там або уподобання, або за репости. Тоді у мене питання так само зараз до обох експертів. А як би мала зараз реагувати Україна в першу чергу? Ми, звичайно, стежимо, наші прикордонники кажуть, і кожен день, кожен ранок нам звітують, яка ситуація на українсько-білоруському кордоні. Але, можливо, ми би мали якось більш активніше говорити про те, що відбувається в Білорусі на міжнародній арені. І як зараз має діяти Європа? Тому що я розумію, що у Польщі на носі вибори в жовтні, і там у них свої проблеми, окрім нашої війни, так? Литва там теж зараз така ситуація не дуже проста. Але тим не менше, чи варто Європі зараз про це заявляти і звертати на це увагу? Пане Євгене, як ви вважаєте? Ви, пані Тетяна, фактично з язика зняли. Ну, по-перше, оскільки у нас зберігаються дипломатичні відносини між Україною та Білоруссю, я знаю, що це не подобається багатьом представникам білоруських демократичних сил, але на це є своє... І мені не подобається. Ну, і вам не подобається. Бачите, я вважаю, що це необхідність. То ми маємо використовувати цю можливість. І якщо у нас є ідентифіковані учасники вагнерівців, які мають кримінальний шлейф, то Україна має звертатися до білоруської МЗС з офіційною позицією і питати, на якій підставі перебувають люди, які здійснювали, наприклад, воєнні злочини на території України, вони перебувають на території тоді Білорусі. Тоді питання, чому ми цього не робимо? Ми на це питання не можемо відповісти. Я думаю, що процес ідентифікації цих людей, він не відбувається настільки швидко, як би нам хотілося. Угу. Але є ще другий факт. Наступного тижня ми будемо, ну, без шампанського, але святкувати третю річницю створення Люблінського трикутника. Так. Я вважаю, що країни Люблінського трикутника просто зобов'язані разом з учасниками білоруських демократичних сил створювати і формувати
рамку обговорення тих загроз, які виникають на території Білорусі. Тобто моя позиція в цьому сенсі достатньо проста. Точка Білорусь, вона має бути всередині Люблінського трикутника, а не за його межами. Тобто ми маємо максимально на це звертати увагу. Адже Люблінський трикутник створювався для того, щоб давати відповідь на безпекові виклики в нашому регіоні. Угу. Який ще більший безпековий виклик, ніж перспективна поява ядерної зброї на території Білорусі, чи поява військово-кримінальної кампанії «Вагнер»? Ну, що ми чекаємо? Щоб приїхав Путін верхи на Медведєву чи на Лукашенко на територію Білорусі? Чи що? Ну, або ядерна зброя потрапить до руки ось цих головорізів. Ну, ось подається, що я думаю, що Мара і Білорусов, які люблять свою країну, хотілося б, щоб був не Люблінський трикутник, а Люблінський чотирьохкутник. Так? Тому що відомо, що Білорусь історично походить з Великого князства Литовського. Велике князство Литовське так само було у Федерації Речі Посполітої. Господар Євген, ось такий ще момент. Я думаю, ви так само це зауважили, що ось гэты, так, наприклад, у Польщі активно говорить про приїзд вагнеровців у Білорусь. Там, у Литовській Республіці так само свої реакції. Однак агулом на Заході ані на вагнеровців, ані на ядрову зброю у Білорусі ну, реагують ніяк мляво. Робить вигляд, что это там, ну, как бы, что ничего от этого не меняется, ну, подумаешь, приехали и приехали, вот, и, как бы, белорусы остаются, отримываются трошки сам-насом с этой бедою, і навіть на узровні таким риторичним не чуваць ніякого такого моцного обурення з боку заходніх державов. Як гэта можна патлумачыць і ці гэта ўвогулі можна змяніць? Ці яно і так і будзе заставацца, што Беларусь ўвогулі знаходзіцца якби, ну, паза увагаю заходніх демократыяў? Ну, по-перше, мені видається, що якщо про це будуть говорити країни Люблінського трикутника, буде звучати три голоси, то це вже буде набагато краще, ніж один. А якщо приєднаються білоруські демократичні сили, тобто це буде ще сильніше. Ну, завжди хор чи ансамбль, він буде звучати краще, ніж самотній голос. Це перше. Якщо він гарно зіграний. Ну, і грає по нотах. А якщо кожен грає свою партію, ну то... Ви знаєте, зараз технології різноманітних музичних програм, вони дозволяють і накладати голоси один на один, і додавати мелодії. Тобто, але якщо говорити всерйоз, то мене засмучує той факт, що, наприклад, той самий саміт НАТО, який проходив в Вільнюсі і неподалік від білоруського кордону, він не показав якихось... чіткої позиції стосовно можливої загрози з боку вагнерівців. Тобто там звучали заклики до Білорусі, але вони не були, я б сказав, об'єктизовані. І тут є ще один момент. Світовий істеблішмент, на мою думку, все-таки живе за розкладом мирного часу і зараз більше думає про канікули та відпустки, ніж про це думають, ну, скажімо, очевидно, в Україні і багато людей в Польщі, в Литві і в Білорусі так само. Mm-hmm. Тобто ми, на жаль, стоїмо перед загрозою розширення терміну «криваві землі», який активно і вправно використовує американський історик Тімоті Снайдер для опису інтермаріума на територію Білорусі. Це не лякалка, це ситуація, яка створена завдяки, в тому числі, іміджу кримінально-військової компанії «Вагнер». Тобто, я думаю, що може бути ситуація, на жаль, її у всякому разі треба проговорювати, її треба передбачати, що вагнерівці будуть, як то кажуть, спускати з повідка і для того, щоб вони тероризували не тільки місцеве населення, але й населення прикордонних європейських mm-hmm. держав. Росія постійно вправляється у гібридності, і це не секрет. На жаль, сапраўды, спадар Євген, ми ведаем, як дзейнічае Расія, бачым яе надзеі, таму абсалютна гэта ўсё, што вы гаворыце, можа быць рэалістычным, і, на жаль, сапраўды, беларусы зноў могуць стаць ахвярай гэтай расійскай палітыкі. Яня, вось як ты мяркуеш, ці ўвогуле
Бо відомо, що наше громадство чекає ніякої, видиш, такої резкої реакції, там, що ось хтось ще на заході, хтось ще там зробить, нічим там допоможе, і ось нічто переміняться. Є таке певне мислення від того, що люди так само, по-перше, живуть у страшенних умовах репресії, по-друге, ну, є, скажімо щиро, така вивушена бездопоможність на протягу 10 років цього режиму Лукашенки. Чи увогалі тут є, чи ти бачиш шанс, каб гэта так само ніяк змяніць, каб ось ж таки люди внутрі країни, ну, ніякий момент ось ж таки відчули себе господарами, і відчули, що гэта їхня земля, і що діти їхні так само будуть на цій землі жити, і що, ну, ніяк треба з цього всього вийти і справитися з гэтими російськими окупантами. Ну, я мяркую, што на гэтым будуць адбівацца самыя паводзіны расійскіх акупантаў. Калі яны сапраўды пачнуць там неяк жысціць, паказваць сабе, то, напэўна, канешне, мясцовым гэта, ну, не спадабаецца, і людзі пачнуць разумець, з кім яны маюць увогуле справу. Але ж калі гэта будзе нейкая больш такая мяккая акупацыя, калі яны будуць, ну, насамрэч, по реакції Заходу у мене таке відчування, що ось і по апошньому саміту НАТО, що Захід вогуле поставив на Білорусі криш, вони сприймають уже як частку Росії, тому що ЧВК, що приїхало, це просто як військи по Росії переміщаються, і то, що ядрова зброя так само, що я там туди і сюди якби ганяють, і тому це в першу чергу наша політична воля білоруського народу, каб брати владу у свої руки. І, на жаль, допомоги ніякої нам, ну, чекати принамсі від Заходу, ну, не приходиться. Ось. Ведаю, що згадали Люблінський трохкутник і Інтермаріум. Ось, ну, мене враження, що менавіта країна, ну, в першу чергу Польща, ось, Україна так само ніяк зацікавлена у допомогі, у тим, каб вольна Білорусь таки існувала. І тому при допомозі гэтых країнаў і при певних політичних і просто ніяких бытавых помилках російських окупаційних владов незалежність магчыма. Інакш, ну, на жаль, історія вельмі жорстка реч і... Але саме головне, як ми самі не поставили криш на Білорусі. Ян, дякую тобі великий, що сьогодні завітав у студію без візу. Ян Рузік, представник організації «Рух. Молоде покоління білоруських націоналістів». Я дякую пану Євгену за те, що дякую. Завітав. Євген Магда разом з нами був політолог. Господарство, як чули, справді невясёлая тема, бо невясёлая падзеі разгортваюцца ў нашай роднай Беларусі. Аднак мы ўсё роўна не губляем надзеі, мы спадзяемся на тое, што наша дзяржава, што мы сапраўды яе сабе вернем, што наша айчына будзе вольнай, незалежнай, дэмакратычнай, еўрапейскай, што наша краіна будзе сябрам гэтай вось еўрапейскай, дай Божа, еўраатлантычнай супольнасці і сапраўдным сябрам для ўсіх сваіх суседзяў, перадусім для Ўкраіны, якая таксама цяпер змагаецца, мужна змагаецца супраць расійскай навалы. Мені здається, знаєш, Вітов, ти неважливо, хто зараз приходить на вашу землю. Головне, щоб ви могли за неї битися. Головне, щоб ви мали сили за неї битися. Головне, щоб у вас була і ви оберігали ось ту історичну пам'ять. Щоб ви точно знали, що це ваша земля. І готові були за неї боротися. Будьте сильними. Слава Україні! Живе Білорусь!